Всім привіт! Уже скоро найочікуваніше свято Різдво Христове. І як кажуть старожили, що під час Різдва відбуваються всякі дива. І якщо забажати бажання, воно обов'язково збудеться. Отож бажаю всім, щоб у вашій родині запалала різдвяна ялиночка, щоб ніщо в родині не змогло розлучити чоловіка і жінку, щоб наші діточки приносили нам спокій і радість, а наш янгол-охоронець боронив нас від всяких негараздів. Ось такий різдвяний ліхтарик з елементами чуда. Пропоную вам повторити. Що ж, перейдемо до його схеми. А серцем цієї схеми є транзистор IRF-Z44N. Ось така котушка з середнім виводом, тобто 5 вітків. Перша катушка, 5 вітків друга. Середня точка у нас йде через опір 10 Ом, це є плюс. Початок однієї катушки з'єднаний по схемі з транзистором, це буде лівий провід. Кінець катушки буде середній вивід. І крайній справа це у нас буде плюс-мінус. Використовую я коробочку такого сирного продукту. Отож, з цієї сторони, де є кришка, на термоклей приклеюємо нашу катушечку. Цю катушку трошки вдосконалив, додав по 5 вітків. Тобто одна 5, друга 5, середній вивід, це як було в тій було 3, тут 5. Значить, наш транзистор обов'язково ставимо на радіатор, щоб він охолоджувався, не перегрівався. Добавив я плату заряду і контролю розряду літій-іонного акумулятора і в розрив живлення батарейки поставив вимикач. І наш опір 5-ваттний 10 Ом, той, що по схемі йде на середній вивід катушки і потім йде на плюс. Ось така компоновка в такій коробочці з-під чогось. Досить так вдало вмістилося. Що можу сказати по споживанню? Споживання досить так не є високий, десь є 60 мА. І воно є стабільне, тобто хватить на декілька годин на одному заряді спокійно. Ще хочу додати декілька слів, як зробити таку ялинку. Значить, всі виводи плюс до плюса, мінус до мінуса. У нас вимальовується така схемка, що все йде паралельно. Знизу у нас є катушка. Вона має 100 вітків проводу діаметром 0,3. Для міцності трошки залита термоклеєм. Потім зверху білим скотчем або лейкопластирем медицинським. Щодо катушок самих світлодіодів, давайте візьмемо самий яскравіший, відійдемо, не хочеться портити, але прийдеться. О! Тобто тут є ферритовий сердечник у вигляді такої гантельки, вже готовий, десь відпаяв. Не пам'ятаю звідки, але в блоках живлення або в якомусь пристрої до інтернету. Тобто сам світлодіод припаюється до виводів катушки. І в даному випадку тут, напевно, дріт 0,6. Тобто досить товстий дріт. Його вистачає, щоб
запалити наш світлодіод. І найменший, певно, візьму цей. У нього також є котушка на ферриті вигляд такої гантельки. Тут провід 0,3, такий як в нашій гілинці. Намотував замість іншого дроту, то був тонший. Тонший, до речі, не треба давати, треба тільки можна грубший давати. Тут є 0,3 і так намотав, поки воно вміщається і припаяний до виводів. Ось щодо світлодіодів. Тепер давайте намалюємо принципіальну схему. Значить, у нас котушка одна, котушка друга. Це є середня точка. Значить, тут у нас 5 витків по 5 витків. 0,6 мм. Значить, наш транзистор з боку його позначки, тобто корпусом він прикручується до радіатора. Значить, початок котушки до лівого, кінець котушки до правого. Це у нас буде мінус. Ця частинка у нас йде через опір на тут мінус, береш, а тут у нас плюс. От якось так. Далі ми додали плату заряду і розряду. Значить, у нас є вихід мінус, вихід плюс. І наша батарейка. У нас тут мінус, тут у нас плюс. Значить, контакти B мінус на мінус, контакти B плюс на плюс. Тут поспішив. Треба додати наш вимикач. І тут у нас іде плюсовий контакт на плюс і мінусовий контакт на мінус. От якось так. Ця схема виглядає. Значить, ще раз. Літій-іонна батарейка 18650. Плата контроля заряду не пам'ятаю марки, буде в описі під відео. Значить, тут у нас 10 Ом опір. Значить, початок до лівого, кінець до середнього і вихід у нас на мінус. І центральний наш через опір де плюс. Ну і плата заряди. Отож, кому сподобалась схема різдвяного ліхтарика, ставимо вподобайку. Обов'язково напишіть якийсь комент під відео. На все добре і до нових зустрічей.